сльозок задунай, сказав дівчині прощай, ти конику вороненьки неси та гуляй. Вийшла ручки заламавши і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Вийшла ручки заламавши і тяженько заплакавши, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене звіни зі славою собі дожидай. Не хочу я нічого, тільки тебе одного, ти будь здоров, мій миленький, на все пропадай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти її покидаєш, тільки подумай. Свисну крикнув на коня, зоставайся здорова, як не згину, то вернуся через 3 года. Свисну крикнув на коня, зоставайся здорова, як не згину, то вернуся через 3 года. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай. Їхав козак за Дунай, сказав дівчині прощай. Гей! Він уже вважається загальнонаціональний український інструмент. Хоча, в принципі, він виник десь там на Східній Україні. Він став популярний по всій Україні. Ну, от я з Рівного, це Західна Україна, у нас це інструмент популярний. Ну, то я хотів би, щоб фрагмент, як ви записали, Yesterday Beatles, якщо воно побачили, як звучить відомий твір на бандурі. Треба, щоб грати на інструменті, треба мати такі от штучні нігті. Вони одягаються під свої. Тут пружинка така. Ось, надягаєш на ніготь. Ну і такий звук. Бо коли без нігтя, то буде отакий от глухий. Ні, ну найкраще грати своїми нігтями, так? Але вони просто в зв'язку з тим, що труться об струну, вони, ну, стираються. Тому от є такі штучні, з капрона роблять нігті. Я з міста Рівне, ну, раніше воно називалось Ровно, а по-польську Рівне, це Западна Україна. Я працюю в управлінні культури на основній роботі, але до этого я был преподавателем в музыкальном училище или по современному колледже. Я окончил музыкальное училище Ровенское, потом... В каком городе? Ровно. Да. А потом консерваторию, сейчас она называется Академия музыкальная во Львове имени Лысенко. Ну, получил профессию музыканта, педагога, концертного исполнителя. Ну, я уже с 98-го года, я уже не помню, сколько раз я был в Польше. Ну, уже
Ну, больше 10, это точно. Ага. Вот, я был на разных фестивалях. Это и Подляская осень, на Подляще, и на Шевченковские дни в Ольштине. И был на Живице в том регионе, там был праздник какого-то, не помню уже, городка. Ну, как город, день города. Ну вот здесь я в составе ансамбля «Дырявый капелюшек». Мы вчера выступали здесь на сцене. Вот, там есть несколько у нас песен и на польском языке, и на украинском. Ну и я исполнил одну песню, вот эту, что вы записали. Это «Ехал казак за Дунай». Вот. Ну а сегодня такой день отдыха. Я решил немножко так на улице поиграть, попеть. Скажите что-нибудь на тему этого фестиваля. Хороший фестиваль, хороший. Да. Хорошо, что в нем принимают участие не только ваши исполнители польские. А вот в этом году я узнал, что кроме нас с Украины были литовцы. Ну, я так думаю, что и раньше были у вас представители из других стран. Это хорошо.